На Черкащині потяг протаранив легковушку. Подія трапилася учора на Маньківщині. Молодий водій 1993 року народження не побачив пасажирський потяг, який наближався до переїзду неподалік села Поташ. Свідок з автівки, що їхав за постраждалим, розповів, світлофори блимали червоним, працював дзвоник, але хлопець виїхав на переїзд просто перед потягом. На щастя, водій був один в автівці і удар прийшовся на пасажирський бік. Потяг протягнув автівку 30 метрів. Коли її прибрали з рейок, паровоз спокійно поїхав далі. Наслідки для водія – струс мозку та забої тіла. Жити буде, його синя 99-та відновленню не підлягає.